зняти три свята та замінити їх іншими. У Верховній Раді пропонують законопроєкт щодо реформи свят. Відтак, День української жінки замість 8 березня, зазначають нардепи, доцільніше святкувати у день народження найвідомішої української письменниці Лесі Українки 25 лютого. У березні ж пропонують відзначати день народження Тараса Шевченка 9 березня і зробити його вихідним днем. Скасувати планують 1 травня як приклад комуністичного родименту, а замість Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, що відзначали 9 травня, нардепи пропонують залишити лише День пам'яті та примирення – 8 травня. Як до реформи свят в Україні ставляться дніпряни, ходімо дізнаємось. Ну, хотят, але я отрицательно. А як ви будете ставитися, як ви будете святкувати, будете в нові дати? Я ніколи його не святкую. У нас в православ'ї є праздник жон мироносців через 2 тижні по Пасхи, да? От це от женський день. Якщо замінять ці свята, нічого страшного на вашу? Нічого страшного, на мою думку. Саме страшне, що зараз хлопці наші там. Мені якось так, без різниці. Ну а чи довго будете звикати, чи будете відзначати свята у нові дати? Чи для вас... Ні, ну все одно ж будуть поздравляти в нові дати. Жінок будуть поздравляти в нову дату. Яка різниця в яку? Це для мене не принципово. Довго ми це жували. Зараз виходить, що ми вже поняли, що Радянський Союз, що Росія – це одне і те ж. Так що, я вважаю, нормально. 1-9 травня треба відміняти однозначно, а за 8 березня, я думаю, хай жінки голосують. А як ви ставитеся до того, що планується навесні святкувати день народження Тараса Шевченка 9 березня? Позитивно. Ну, точно так же, як і Рождество. Ну, я думаю, ми привикнемо, а може бути так і треба. В принципі, 8 марта не признаю. Мужчини повинні відноситися так, жінкам завжди добре. Ну, на вашу думку, це важливий такий законопроєкт? Чим він допоможе? Так, це допоможе відстранитися від нашої сусідської держави, яка зараз на нас напала, так? Ну, і це дуже важливо для наступного покоління, щоб вони вже, коли виростуть, розуміли, що ми різні досить. Нужно избавляться от всего российского, что вот это у нас было в прошлом, и так оно мозги уже проело, что люди не хотят чего. А як ставитися взагалі до створення нових свят? Пусть будуть побільше українських свят. Я проти. Чому? Ну, моє мнение таке личное, я проти. Я чоловік старого, так сказать, закала, поэтому я не приветствую войну, но 9 мая – это святое. А як ставитися до святкування 8 березня у день народження Лесі Українки, тобто свято жінок? Ну, це нормально. Ні, отут я не дуже, тому що для мене 8 березня – це був початок тепла, весни. Дата не має значення. Має значення, що ми несемо. 9 травня – це була воєнна дія. Я вважаю, що це не треба робити. Тому що ми повинні пам'ятати, так же саме, як і про, при чому тут Пушкін, я вибачаюсь, то же саме. Ну, ви сносите одне, ставите друге. Тут треба всередині, в душі міняти.